Під час оборонної виставки CES Space 2024 компанія Lockheed Martin представила нову багатоцільову гіперзвукову ракету Маку для винищувачів, повідомляє видання The Aviationist. Розробка нової ракети призначена для значного розширення можливостей винищувальної та бомбардувальної авіації США та країн НАТО Мако, яка є багатоцільовою, здатна атакувати як надводні цілі, такі як есмінці та фрегати, так і наземні об'єкти, такі як укріплення та ворожі позиції. Її гіперзвукова швидкість робить її складною мішенню для ворожих систем протиповітряної оборони та переносних зенітно-ракетний комплекс. Початково ракета розробляється для використання з винищувачами F-35, але пізніше буде доступна для інтеграції на інші американські та європейські винищувачі. Протягом виставки представники Lockheed Martin не розкрили деталі щодо двигуна та системи наведення нової ракети. Однак була оприлюднена інформація про швидкість, яка перевищує 5 махів. Крім того, компанія повідомила про можливість інтеграції ракети на морські та наземні системи, а також про її використання як ударної ракети великої дальності. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!